Наприкінці минулого року на сесії Калузької міської ради було прийнято програму встановлення автономного опалення у багатоповерховій забудові Калуша на 2019 рік. Згідно з нею, в місті планують уперше за бюджетні кошти поставити індивідуальне опалення мешканцям, які проживають у багатоповерхівках, де встановлено вже понад 60% автономного опалення. Створена спеціальна комісія, яка займається питаннями, як вивчає економічну доцільність, соціальну справедливість при вирішенні цих питань. Спершу на ці потреби депутати запланували 1 мільйон гривень. Проте на останній сесії додали ще 2. І розпочати вирішили із відключення збиткової котельні на вулиці Писарській, яка забезпечує теплом мешканців будинків по вулиці Рубчика. Слід зазначити, що тут збитки складають 2 мільйони гривень на рік. А виділивши 3 мільйони гривень за програмою, можна буде відмовитися від експлуатації котельні. 3 мільйони, вони фактично направлені, щоб ліквідувати убитки по котельні на Писарській, тобто закрити питання Рубчика. Я думаю, що слідуюче питання, знову ж таки, буде питання котельні, яке буде стосуватися Малицької, тому що по всім даних, іменно другим убиточною котельня – це котельня Малицької. На останньому засіданні спеціально створеної комісії, яка займається розробленням механізму використання коштів програми, виходячи з економічної доцільності та соціальної справедливості, директор КП «Водотеплосервіс» Ігор Яковина повідомив, більша половина квартир Калуша уже від'єднана від централізованого теплопостачання. Причому в центрі відсоток відключень набагато вищий, ніж у новій частині міста. Максимально забирати бюджетні установи і виключати населення. Тобто йти повністю від кінця до початку, звідси, від центру до поселка. На думку міського голови Ігоря Матвійчука, загальна вартість програми буде в рази вища. Треба проспостерігатися, думаю, проспостерігатися, якщо не десятка, то сотнях мільйонів. Нам або зараз вкладати кошти в котельню, або починати від'єднання з цього. Також члени комісії визначилися з першочерговими будинками, які відключатимуть від тепла, видом опалення для квартир, газові конвектори, електричні котли, матеріальною компенсацією калушанам та іншим. Приймається певне положення про порядок надання матеріальної компенсації. Після того приймається певне рішення сесії міської ради, де затверджується дане положення. І там дається доручення виконкому уже розподіляти дану допомогу згідно порядку прийому, скажімо, документів для надання цієї допомоги. Щодо досвіду з переходу на автономне опалення за міські кошти, то він у Калуші вже є. Зокрема, у 2011 році було прийнято рішення відключити котельню на вулиці Долинській, яка на той час приносила 400 тисяч гривень збитків. Тоді у 90 квартирах було встановлено газові конвектори. За кошти з міської казни пропонували бюджетні варіанти. Ті ж калушани, які хотіли дорожче обладнання, брали дольову участь у його купівлі. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї».